Прийшов Святий Миколай до вихованців Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Не сам, з помічниками, місцевими волонтерами. На благодійному вечорі побувала Жанна Дучак. Зустрічі зі Святим Миколаєм ці діти чекають як ніхто. Для багатьох вона перша в житті. Всі вони вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Наймолодшому Віталіку ще немає 3 років. У зв'язку з тим, що мати не доглядає за дітьми та зловживає алкогольними напоями. Дитина хоче мами. Що найбільше потрібно діткам, це, напевно, уваги, любові, ласки, доброти. Та складна доля не зламала віри дітей у дива, переконує вихователька. Вони з нетерпінням чекають на Святого Миколая та подарунки під подушку, які саме про це ще тиждень тому написали чудотворцю в листі, а нині особисто передали. Я попросила в нього курточку замовила, рукавички замовила, шапку, мандаринку замовила, цукерки. Я хочу, щоб могли так зробити, щоб я повернулася до мами. Я хочу найбільше, мене нові батьки забрали додому. Виконувати новорічні бажання маленьких вихованців центру допомагають волонтери. Діти просять дуже такі речі прості, як, наприклад, хтось написав, що хоче, щоб йому купили чоботи. Тобто чоботи – це така звичайна річ, але дитині цього потрібно. Для всіх охочих стати помічниками чудотворця цьогоріч організували благодійний аукціон. Один із лотів – ось цю футболку від самого Арнольда Шварценеггера – презентував стронгмен Роман Шмигельський. Голівудський актор вручив її Прикарпаттю під час останнього світового чемпіонату силачів. Я хотів би, щоб на Миколая мрії всіх дітей здійснилися. Загалом на аукціон виставили 35 лотів – від дорогоцінних картин, вишиванок до різноманітних сертифікатів. Зібраних коштів вистачило, щоб наповнити торбинку Миколая гостинцями. Без уваги чудотворець не залишив жодного листа. Ти була сьогодні чесна? Ти слухалася? Волонтери кажуть, замінити любов батьків, якої так прагнуть ці діти, їм не вдалося. Та вони, бодай, спробували зробити цей день для дітлахів незабутнім, а ще подарувати віру у казку і чудо. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.